В той час як чиновники піднімають собі заробітну плату на 70% до 22 тисяч гривень, люди заробляють як можуть. Давайте дізнаємося в звичайних лучан думку про такі зарплати чиновників. А вони поробили собі зарплати, Бог знає які, і їм що, в них нема проблем ніяких. Вони рішають проблеми і дітей, і внуків, і свої, а ми як нам жити? А яка у вас пенсія? 1300. Думаю, негативно, звісно. У нас маленька пенсія, а вони собі зробили велику. Негарно, звісно. Заслуговують вони на такі гроші? Не заслуговують, вони не думають за народ. А вони, мабуть, тільки за себе думають. Ні, ну то треба, щоб всі працівники всі отримали таку саму зарплату, і вони. Угу. А так? А так не треба піднімати. Тобто вони не заслуговують Ні. на це? Як ви думаєте, вони заслуговують на це? Ні. А яка в них повинна бути зарплата? Ну, менше. Так собі, нормально. Треба було ту штуку баксів давати. Ну, більше, ну, хоч 30. Негативно, з розумінням, якби на ту зарплату вони відробляли. А яка в них, на вашу думку, повинна бути зарплата? Ну, я думаю, як простих людей. 3200. 3200 – це мінімалка, так як вони вищі ранги займають хоча б 1007. Я думаю, хватило б. Так як не в кожного свої бізнеси, я хватило б. Пір во время чуми. Але ж в них достойні приклади є, так що то ж не дивно. Ну як? Наші вищі керівники. Ну що тут ще говорити? Все. А як думаєте, вони заслуговують на такі зарплати? Звісно, ні. Коли людина отримує 2-3, ну то я думаю, це навіть стидно піднімати собі зарплати. Не? Але як нас вважається і 200 нормально, і так далі, то що говорити про 20 чимось. Що ви про це думаєте? Неправильно. Так не повинно бути. Ну то що, як? А як думаєте, на яку зарплату вони заслуговують? Я так не знаю, яка зараз у них зарплата. 22 тисячі гривень? Ну, тисяч 10, якщо не там, не більше, я так вважаю. Ну, звичайно ж, як я можу ставитися? Звичайно, просто не знаю навіть. Негативно, звичайно. Що ж? А як думаєте, вони заслуговують на таку зарплату чи ні? Ви знаєте, я пропрацювала все життя в дитячому садку. Я думаю, якщо хтось і це ми тільки от вихователі, от на таку пенсію, на таку зарплату 20 тисяч, у нас була робота. А я не теж щось там ну, працюють, щось, але треба собі піднімати зарплату, але й думати і про нас. В межах нашого загального опитування від Волиньпост ми дізналися, чи задоволені лучани своїми достатками і як вони реагують на нові зарплати луцьких чиновників. Богдан Коваль, Микола Гусар для Волиньпост. Будьте щасливі і завжди багато заробляйте.